Друзі, вітаю! З вами компанія ЄСервер. Сьогодні поговоримо про стандарт передачі оптичного сигналу, відомий як мультимод. Ще його називають многомод. Позначається цей стандарт двома великими буквами М. Оптичні кабелі мультимод мають доволі товсту жилу – 50 або 62,5 мікрометри. І так, це товста жила для оптичного кабелю. Ця товщина дозволяє передавати одразу кілька потоків даних на великій швидкості, однак відстань передачі вимірюється сотнями метрів, що небагато для оптичного кабелю. У многомоду є кілька стандартів – від ОМ1 до ОМ5. Різниця у швидкості передачі сигналу, а сама швидкість залежить від відстані передачі. Так, стандарт ОМ1 з'явився першим та дозволяв передавати 10 гігабіт на відстань до 33 метрів. Стандарт ОМ2 вже дозволяв передавати ту саму швидкість на відстань до 82 метрів. Оболонка пачкордів стандартів ОМ1 та ОМ2 оранжевого кольору. Новіші стандарти, які в основному і використовують зараз, це кабелі ОМ3 та ОМ4. Провідники цього стандарту мають оболонку кольору морської хвилі. Кабель ОМ3 дозволяє передавати 10 гігабіт на відстань 300 метрів. Крім того, по ньому можна передавати і більше даних – до 100 гігабіт на відстань до 70 метрів. Стандарт ОМ4 вже дозволяє передавати 10 гігабіт на відстань до 550 метрів та 100 гігабіт до 150 метрів. В Україні зачасту використовують кабелі мультимод стандартів ОМ3 та ОМ4. Крім того, вже існує і стандарт ОМ5, але він в нас поки ще не набув широкого використання. В ЄСервер ми завжди готові допомогти з вибором. Звертайтеся.